Що, доброго дня усім учасникам. Сподіваюсь нас бачити і чути. Так, так. Доброго дня. Добрий день. Радий вітати усіх глядачів і слухачів, хто приєднався до нас. І сьогодні ми будемо говорити про військовий вимір гібридної агресії з РФ. Дозвольте представити мені пана Микола Біляскова, який буде сьогодні у нас експертом з цього питання, і нашого модератора, професора пана Ігоря Рушенко, який є ініціатором Харківського безпекового форуму. Добрий день. Передаю вам слово, не буду витрачати наш спільний час і почнемо нашу активну дискусію. Так, дякую за представлення. От фонд Конрада Аденаура, звідки з Харківського офісу я веду, модерую цю зустріч в інтернеті, і Центр Майдан Моніторинг готуються до третього безпекового форуму у місті Харкові. І є така програма невелика, зустріч з різними експертами з безпекових питань. Сьогодні в якості експерта виступить Микола Біляськов, з яким ми познайомилися ще на першому форумі харківському, де він виступав на одній з панелей. Він політолог і військово-політичний експерт. Нас не може не тривожити ситуація, яка складається в цьому році. Напружена ситуація міжнародна, війна на Кавказі, тліє війна, жевріє війна на сході України, зрушення відбуваються в Білорусі і невідомо, чим це все завершиться. І вибори в далекій країні, але яка впливає на ситуацію в світі, це Сполучені Штати Америки. І були б такі прогнози, що хтось, ну, нехороша людина, може скористатися ситуацією невизначеності в світі, в Америці, і може відбутися агресія, розширення агресії проти України. І в цьому сенсі я хочу поставити кілька запитань пану Миколі. Стосовно того, що відбувається у військовій, в оборонній сфері, який стан наших Збройних сил, які наші шанси на те, щоб вистояти не тільки в цій гібридній війні, а якщо гібридна війна перейде в фазу повномасштабного військового збройного конфлікту. Отже, у 2019 році у нас відбулися політичні зміни. До влади прийшло нове військово-політичне керівництво, зміни відбулися радикальні. З топ, так би мовити, керівництва ніхто не залишився на своїх місцях. І перше моє питання таке. Що за цей рік відбулося в Збройних силах? Який тренд? Куди ми рухалися на протязі другої половини 19-го і 20-му році? Будь ласка, пане Микола, вам слово. Дякую, Ігор Петрович. Якщо говорити про те, ну, порівнювати ситуацію, яку ми мали за адміністрацією Петра Порошенка і за Володимира Зеленського, то стратегічно, я б сказав, ситуація не змінилася. Тобто, з одного боку, звичайно, ми бачимо, що попередня команда, вона
більш як мінімум на рівні риторики піднімала російську, наприклад, воєнну загрозу, нинішня не піднімає. Це справді є велика різниця, скажімо так. Нинішня більш стримана в оцінках Російської Федерації, вона уникає називати Росію якби загрозою. Відповідно, тобто тут, звичайно, є зміни. Але якщо ми от аналізуємо безпосередньо по тим чи іншим показникам, тобто ситуація, яка відбувається, відповідно, війську, я б сказав, ми маємо якби більшу спадковість, відповідно. Тобто зберігається та модель, яка була обрана, відповідно, з 2014 року, про те, що в нас така доволі чисельна армія, відповідно, і ми її утримуємо, 204 тисячі, ну, на папері 204, реально їх 192 тисячі, власне, військових, і проводимо там модернізацію, відповідно, точкову. От одним із головних таких маркерів для мене особисто є те, що, на щастя, вистачило здорового глузду зберегти ракетну програму в тих параметрах, яка вона була закладена попередньою владою, тобто, що от цього року в серпні крилату ракету «Нептун» прийняли на Збройні Сили, фактично завершили цикл випробувань, вже говорять про розгортання фактично з наступного року, масове виробництво і початок розгортання на загрозливих Азовському і Чорноморському напрямку, про що ми теж поговоримо. Так само про те, що йдуть далі йшли тестування ракетної системи «Вільха», в модифікації «Вільха-М», відповідно. З іншого боку, збереглися ті ж самі проблеми, так само, дивіться, з державним оборонним замовленням. Воно постійно здвигається в часі його прийняття і початок реалізації. Тобто в ручному управлінні далі все відбувається. І, ну, на мою думку, наприклад, створення міністерства так званих стратегічних галузей, яке цим займатиметься, воно можливо вирішить цю ситуацію, але існують теж ризики, що виникне перекос, що армії будуть нав'язувати, наприклад, те, що виробляють виробники, а не те, що хоче армія. Тому що треба розуміти, що інтереси відрізняються. Але так чи інакше, з ДОЗом ситуація радикально, відповідно, не змінилася, хоча цього року ми там маємо рекордний бюджет на озброєння, фактично, для Збройних сил. Але це, знову ж таки, в основному підтримання того парку, який ми успадкували від Радянського Союзу, і дуже точкові модернізаційні проекти, наприклад, танку Т-64 дорівнює Т-64 БВ 17-го року. Відповідно, плюс нова влада, вона продовжила, в принципі, те, що почала попередня. Ми згадуємо 18-й рік, в 18-му році був прийнятий базовий закон про національну безпеку. Це, якби, основний закон, який визначає, по якому, яким чином, наприклад, функціонує нинішній сектор безпеки і оборони, відповідно. І були вже певні проблеми з його реалізацією і в попередньої влади, тому що той потенціал, який заклали, наприклад, по реформі СБУ, він не реалізований далі, відповідно. Але нинішня влада продовжила, якби, курс на виконання, хай і з проблемами, тому що от в березні цього року нарешті ми вдруге зробили те, що було ще в 2000-х роках, тобто ми роз'єднали посаду начальника Генерального штабу і головнокомандувача. Робились такі спроби в 2000-х роках, але Віктор Федорович Янукович все це скасував абсолютно. І на сьогоднішній момент ми маємо окремо начальника Генерального штабу і, відповідно, головнокомандувача. Начальник Генерального штабу у нас відповідатиме за підготовку військ разом із керівниками видів, відповідно, військ. А головнокомандувач і керівництво командування об'єднаних сил відповідатиме за застосування. Це, якби, важливий базовий принцип функціонування Збройних сил в країнах НАТО, те, що розділяється генерування і застосування, відповідно, сил плюс. Була прийнята ще один такий важливий нормативний акт, наприклад, це акт про закупівлі оборони, але що треба буде реалізувати, відповідно. Але він, в принципі, це те, чого від нас чекають, наприклад, оборона, реформа оборонних закупівель, чекають наші партнери, відповідно. Ну і плюс з горем пополам, але двигається так званий комплексний огляд сектору безпеки і оборони, який був ще запущений попереднім президентом Петром Порошенком, одним із останніх його указів в травні 2019 року. І ми в вересні отримали таку стратегію національної безпеки. І що дуже добре, наприклад, військові, вони не чекали прийняття стратегії національної безпеки, а вони працювали над стратегією воєнної безпеки, яка має замінити діючу воєнну доктрину 15-го року, і скоро, я думаю, ми її побачимо, відповідно. Тобто, якщо так оцінювати, якщо відставити, наприклад, те, що в нас сприймається як такий головний маркер, от риторика щодо Росії, конфлікту на Донбасі, що, звичайно, вона була пом'якшена, відповідно. Можна говорити про плюси, мінуси. А от якщо, власне, от оцінювати по більш таким реальним маркерам,
то, в принципі, більше спадковості, я б сказав. Добре, що збережений курс на реалізацію закону про національну безпеку. Добре, що збережена ракетна програма, відповідно. І щонайменше цього року ми мали поступ по ній, відповідно. Але в основному реформи більше такі організаційні. Взагалі, ну, як показує практика, в арміях, коли немає достатньо ресурсів, коли немає грошей на переозброєння, а в нас стоїть гостра проблема, ну, в основному всі реформи – це організаційні реформи. Тому в цьому сенсі я б сказав, що, от, незважаючи на певну зміну градусу риторики, в принципі, є спадковість. І в цьому є і певні плюси, але, на жаль, і певні мінуси. Добре. Звідки тоді ця теза, яка розганяється в ефірах, що у нас скорочуються війська, фінансування скорочується? Це не відповідає дійсності? Ну, тут треба декілька моментів роз'яснити. Щодо скорочень. В нас плутають, як мінімум, два момента. Момент перший. Справді є заяви з боку командування Збройних сил України про те, що скоротять 20 тисяч посад. Повторююсь, не солдат, власне, а посад. Тому що яку ми маємо ситуацію? Відповідно до закону 2015 року, у нас чисельність Збройних сил визначається законом. І діючий закон про чисельність Збройних сил – це закон 2015 року. Справді, коли почалася російська агресія, стало зрозуміло, що, ну, тих 121 тисячі, яку ми мали формально на папері на початок 2014 року, відповідно, цього немає. І почалося збільшення, фактично, Збройних сил. І, відповідно, до закону от 2015 року ми маємо наступне. Загалом Збройні сили – це 250 тисяч, з яких 204 тисячі – це військовослужбовці і 46 тисяч – це цивільні. Яку ми маємо ситуацію на зараз з відкритих джерел? Військових у нас лише 192 тисячі, а ось цивільного персоналу 54 тисячі. І тобто, що ми маємо фактично? От коли говорять представники командування Збройних сил, що будуть скорочувати 20 тисяч посад. Якщо говорити, власне, про військових, ми просто визнаємо, що у нас 12 тисяч вакантних посад. Тобто це на боєздатність ніяким чином не вплине. Те, що ми, на жаль, не вибудували так, наприклад, кадрову політику, що у нас от вийшло на той показник 204 тисячі, які ми ухвалили собі, відповідно, який відповідає. З іншого боку, ми скорочимо реальні посади цивільного персоналу. В цьому теж немає ніякої трагедії, ну, тому що це був би парадокс, що воювати менше хочуть, чим займати відповідні цивільні посади. Тобто приведення до відповідної по закону кількості скорочення на 8 тисяч от представників цивільного персоналу, це теж не позначиться на обороноздатності. Тобто от оці 20 тисяч, які були заявлені в вересні представником Збройних сил, тобто тут зради немає ніякої, насправді. Ми, з одного боку, скорочуємо цивільний персонал, якого більше, скажімо так, а з іншого боку, ми чесно визнаємо, що є 12 тисяч вакантних посад серед військових, які ми, ну, от просто не можемо заповнити, відповідно. Але є інша дискусія, і яка стосується чого? Є відповідні експерти, і політики час від часу озвучують, що от давайте не мати от таку велику чисельну армію постійну, а скоротимо їм там, наприклад, на 20-30 тисяч, такі пропозиції лунали, і додаткові кошти, наприклад, спрямуємо на модернізацію, на переозброєння. Ну, це питання, ну, це вже якби таке, що його можна дискутувати, як мінімум, тому що справді, як показує практика, на сьогоднішній момент кількість не є визначальним фактором. Визначальним фактором є якість. Як ми побачили, наприклад, під час бойових дій на Донбасі, коли росіяни заводили батальйонно-тактичні групи, які там, ну, були по чисельності, ну це там 8-10 батальйонно-тактичних груп заводили, наприклад, в кінці серпня 2014 року, і вони показали себе доволі ефективно, хоча їх там було солдат, це десь 5-6 тисяч солдат, відповідно. Тобто ми побачили, що справді не кількістю, а якістю. А якість сьогодні забезпечується цими всіма технічними моментами, відповідно. І такими, наприклад, речами, як можливість дальнього вогневого ураження, про що є, власне, програма Вільха, системи цілевказання, системи управління, зв'язку, відповідно. І справді в Україні є проблеми. Ми, насправді, з тим бюджетом, який маємо, ми не можемо забезпечити якісне переозброєння. Це дуже-дуже точкове переозброєння. Але тут треба вже, ну, рахувати, насправді, скільки, по-перше, заощадять від скорочення, наприклад, там 20-30 тисяч. При цьому, ну, обов'язково скорочення не повинно торкатися ракетних військ і артилерії. І скорочення, якщо й проводити, то, наприклад, знову ж таки, це так, дуже поки що, якби,
ефемерна розмова, деталей не вистачає. Але якщо проводити, то, наприклад, не ліквідувати з'єднання повністю, як це було до 2014 року, відповідно, постійно скорочували, всі реформи зводились до повного скорочення. Наприклад, залишити декілька з'єднань, які підпадуть під скорочення, це так звані з'єднання кадру. Тобто, що є техніка, є офіцери і є резервісти закріплені, і потім можна розгортатися буде. Таке скорочення гіпотетично можливе, якщо там ми заощадимо, наприклад, там півмільйона доларів, вірніше, півмільярда доларів, які можна, наприклад, спрямувати, щоб закупити додаткову партію ракет Вільха, тому що це набагато важливіше. Здатність до дальнього вогневого ураження – це одна із, якби, фундаментальних речей в сучасній війні, і бажано постійно розширювати дальність, точність ураження, відповідно, і лінійні з'єднання, ну, не врятують, якщо наші з'єднання будуть розстрілювати з дальніх дистанцій, відповідно. Але, знову ж таки, тут треба дивитися, наскільки заощаджувати, скільки заощадить вийде, і не скорочувати повністю з'єднання, а, можливо, переводить окремі, там, наприклад, механізовані мотопіхотні з'єднання, так звані з'єднання кадру, як це було в Радянському Союзі і після розвалу Радянського Союзу. Ну, для мене особисто маркером того, що справді має місце щось не дуже гарне для національної безпеки, що якщо буде скорочення вже реальне з'єднань, повна їхня ліквідація фактично, і десь на 20-25%, і гроші, які вивільнять, не направлять, наприклад, ну, на потрібні проривні проекти, відповідно, тоді справді можна буде бити в набат. Поки що це якби така пропозиція. Якщо про зменшення реальної кількості там бійців ЗСУ з нинішніх 194, і що ми можемо альтернативно отримати, відповідно. Але поки що зради, наскільки я розумію, немає підстав. Про фінансування, так, справді, на наступний рік, якщо дивитись на поточні цифри, ми не матимемо якби якогось збільшення, навіть буде зменшення, тому що є таке поняття як інфляція, тому що бюджет цього року, вірніше, наступного року планується, щоб він був таким самим, як цього року, і навіть трошки менше, там на декілька десятків мільйонів, здається. Але тут теж непроста ситуація. Дивіться, навіть Російська Федерація змушена зменшувати витрати на оборону на 5%, як було заявлено протягом трьох наступних років. І так, з одного боку, є російська загроза, яку ми повинні враховувати, вона є, і вона, її рівень залишається доволі значним, і ведеться військове будівництво по периметру нашого спільного кордону, фактично. А з іншого боку, ми ж теж повинні враховувати фіскальні, економічні реалії, те, що ми маємо пандемію COVID-19, і вона негативно позначиться на нашій економіці, відповідно, і не лише ми змушені, от Російська Федерація теж зменшує витрати на оборону, тобто змушені реагувати, і наше протистояння дострокове таке, воно довготриваюче, і в довготриваючому протистоянні, як показує практика, не менш важливо це загалом підтримувати свою економіку, якби свої фінанси в такому, ну, гарному плані, тобто, щоб на мінімально дефіцитний бюджет, наприклад, був. Якщо прийдеться певною мірою трохи скорочувати витрати для цього, ну, це теж треба з цими реаліями рахуватися, тому що, знову ж таки, ми не можемо вести таке воєнне будівництво і такі витрати на оборону, які, наприклад, підірвуть повністю економіку або означатимуть там, наприклад, те, що ми там недофінансуємо соціальну сферу, наприклад, там охорону. Зрозуміло, я трошечки вас перерву. Там є претензії, що силовий блок збільшується за рахунок інвестицій в правоохоронців. Ну, там суттєво збільшуються кошти, а на армію не направляється. Така претензія висловлювалась в першій частині експертів. Добре, а як ви бачите вірогідність взагалі великої війни з Російською Федерацією? Ну, це фактично вже я почав говорити, незважаючи на те, що Російська Федерація веде активне воєнне будівництво по периметру нашого спільного кордону, і от незважаючи на всі претензії, які НАТО і Росія висувають один одному, що наближається там інфраструктура до спільного кордону, насправді єдине місце, де Росія веде воєнне будівництво активне з 2014 року, це українсько-російський кордон. Відповідно, тобто це тимчасово окуповані території Донбасу, тимчасово окуповані території Криму, і це от на кордоні з Чернігівською, Сумською, Харківською, Луганською, відповідно, областями. Тобто воєнне будівництво йде, відповідно, і справді, якщо Росія безпосередньо на кордоні розміщує відповідні з'єднання,
Особливо це стосується дивізії 20-ї, наприклад, загальновійськової армії, які формуються, от яка якраз перебуває на північно-східному кордоні. Росія отримує в випадку початку війни відповідні переваги, так званому оперативному і стратегічному розгортанні. Тобто військові наші повинні готуватися до найгіршого сценарію, до початку агресії повномасштабної, скажімо так, і те, що буде прийняте рішення, якби військовим чином вирішити, якби українське питання в російській зовнішній політиці, відповідно, і в умовах браку інших, якби інструментів тиску, і військовий він зростає його роль і постійно інвестують військовий інструмент. Але не зважаючи на це все, я прихильник того підходу, що на сьогоднішній момент Росія, не зважаючи на все це воєнне будівництво, вона прийшла до стратегії не бліцкригу, який ми бачили в 2014-2015 році, де військовий фактор був одним із визначальних за рахунок там ведення активних бойових дій на Донбасі, в тому числі і нав'язування відповідних домовленостей. На сьогоднішній момент Росія веде стратегію вимотування України, фактично таку довгострокову стратегію, яка спрямована якби загалом на підрив усіх основ державності. І в цьому плані військовий фактор з боку Російської Федерації він грає роль, але він є невизначальним. Тобто він грає роль, наприклад, за рахунок того, що вони мають два армійських корпуси і можуть там збільшувати, зменшувати активність бойових дій на Донбасі і таким чином тиснути на наше політичне керівництво. Вони там можуть, наприклад, створювати для нас проблеми на морі, про що ми теж будемо сьогодні говорити. Або просто, наприклад, залякувати наших міжнародних партнерів от погрозами ескалації, таким чином відлякувати їх, щоб не розвивали співробітництво в напрямку там членства до НАТО. В цьому плані справді військовий фактор відіграє роль, і він грає, незважаючи на початок, незважаючи на те, що якби агресії немає відкритої повномасштабної. Відповідно, але все-таки росіяни теж не самовбивці, не дурні люди, і набагато краще десь проводити відповідні навчання, такі як «Кавказ-2020», демонструвати потенціал, там грати м'язами, а не починати велику війну. Тобто вони розуміють усі ризики. Ризиків буде для них багато, починаючи від того, що ну можна ж фактично зав'язнути в Україні, і наскільки вистачить, наприклад, їхнього військового потенціалу наземних, в першу чергу, підрозділів для ведення повномасштабних наступальних дій. Тобто я вважаю, це моя особиста суб'єктивна думка, що військовий фактор грає роль в російській стратегії щодо нас. Відповідно, це засіб тиску, засіб вимотування, тому що на сьогодні навіть Україна витрачає доволі великі кошти на сектор безпеки і оборони. Більше 5% ВВП і більше 20% бюджету витрачається на сектор безпеки і оборони. Це значний тягар, скажімо так, і він відволікає ресурси. Але все-таки росіяни будуть намагатися уникати от цього сценарію, тому що він теж несе для них ризики сценарію повномасштабного вторгнення. Тобто в стратегії вимотування, яку вони обрали, військовий фактор грає роль, але для мене, умовно, там, наприклад, загроза російського повномасштабного вторгнення на сьогоднішній момент менше 50%. Добре. А є такі умови взагалі, теоретично, щоб РФ відчепилася від нас, і у нас вже були якісь інші відносини, ніж гібридна війна? Ну, на сьогоднішній момент таких передумов я не бачу, скажімо так. Звичайно, якщо б уявити ситуацію, що українська економіка там росте темпами 8-10% на рік, український сектор безпеки і оборони розвивається випереджальними темпами, ми проводимо повномасштабну модернізацію, тобто заміняємо радянську техніку, і росіяни розуміють, що ціна агресії, тобто руху вперед, буде набагато більшою, ніж рух назад, наприклад, з Донбасу, як мінімум, то в таких умовах, звичайно, можна уявити, скажімо так, щоб Росія від нас відчепиться. На сьогоднішній момент ми, на жаль, не бачимо такої динаміки з нашого боку. Можливо, ситуація покращиться дещо, якщо не буде в Кремлі Володимира Володимировича Путіна, відповідно, який ніколи не визнає тих помилок, які були допущені на українському напрямку, якими є початок російської агресії, яка Росії не дала нічого, якщо об'єктивно аналізувати, не покращила рівень життя населення, фактично, не сприяла економічному розвитку. Але поки в Кремлі є Володимир Володимирович Путін, він ніколи не визнає, що була допущена помилка. І, умовно кажучи, на сьогоднішній момент, в принципі, та ситуація, яка склалася, росіян влаштовує.
Тобто вони пристосувалися більшою чи меншою мірою до санкцій. Вони вважають, що треба просто почекати, і Україна там, можливо, сама завалиться, умовно кажучи, або прийдуть проросійські сили. Тому поки що немає якби ні об'єктивних, ні суб'єктивних передумов, щоб Росія до цього майже 7 років проводячи відповідно гібридну війну проти України, ні з того, ну, фактично і припинила, і чесно визнала, що все те, що вони проводять проти нас, є абсолютно контрпродуктивне, не відповідає їхнім справді національним інтересам. Добре, але давайте розглянемо все-таки екстремальний сценарій. Ми ж не знаємо, що в голові у цього кремлівського карлика, тим більше, що пишуть, що у нього там проблеми серйозні вже із здоров'ям, із психікою, хвороба якась у нього там розвивається. А в такому стані диктатори дуже небезпечні. Якщо вони вирішать атакувати нас, ну, в широкомасштабному форматі. І, як правило, вже тоді день Д означає такий випереджаючий ракетно-бомбовий удар на з великих відстаней з застосуванням авіації, стратегічної, можливо, авіації, тобто всього, що є там в Росії, окрім ядерного потенціалу. Хоча, пам'ятаєте, оцей сценарій там от була стаття колись в російському журналі «Сценарій захоплення України з нанесенням ядерного удару». Тобто підривають вночі ядерний заряд так, щоб налякати всю країну, а потім заходять. Ну, такого, мабуть, не буде, а щодо звичайних збройних сил і засобів, вони можуть застосувати. Які наші шанси вистояти от в день Д, якщо почнеться широкомасштабна війна з застосуванням ракет, авіації, крилатих ракет? Яка ваша точка зору? Ну, дивіться, коли ми формулюємо питання відповідним чином, ми фактично, як на мене, робимо деяку помилку, тому що ми екстраполюємо досвід, який був, і потенціал, який був продемонстрований американцями, фактично, перше, 30 майже років тому під час війни в Затоці проти Іраку, тоді другий раз у 2003 році, і в інших кампаніях на Російську Федерацію. Тобто, справді Росія прагне до максимально безконтактних війн. Це правда. І вони були одними з перших, хто говорив про це. Тобто, радянські дослідники, військові, той же самий Ніколай Гарков і інші. Відповідно, але коли ми говоримо про потенціал Російської Федерації, ми все-таки переносимо американський потенціал на росіян, а в росіян цього потенціалу немає. Незважаючи на всі їхні зусилля. Тобто, ну от американці, наприклад, на сьогодні можуть крилатими ракетами Томагавк одномоментний залп здійснити більше 7 тисяч. Крилаті ракети «Калібр», які там 5 років назад були вперше продемонстровані, одномоментний залп флоту, ну добре, якщо 200 одиниць. При тому, що, як показують удари, для ефективності це по одному навіть об'єкту треба там десятки ракет, відповідно, в звичайному спорядженні. Це перший момент. Звичайно, окрім ракет «Калібр» морського базування, є, наприклад, оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер», різних варіантів, балістичні, крилаті ракети. В умовах краху угоди РСМД Росія може тепер розгортати і наземні. Вона вже розгортає їх, але тепер може вже відкрито їх розгортати, без жодних, якби, того, щоб дивитися на обмеження по цій угоді. Але все-таки російська економіка не така сильна і потужна. Тобто їм накопичення відповідного потенціалу займе певний час, це 10-15 років, це перший момент, якщо ми говоримо про ракети. Другий момент інший. Наявність же ж потенціалу не означає, що його масштабно буде застосовувати. Ну от поставте себе на місце Російської Федерації. Ви там з горем пополам накопичили відповідний запас, 10 років пройшло, у вас десь є 2000 цих крилатих ракет. Але ж Росія готується не лише до війни з Україною. Відповідно, вона готується до війни із НАТО в першу чергу. І ці крилаті ракети відстрілять їх на Україну. А для того, щоб реально мати можливість ослабити критичну оборону, треба відстріляти тисячу, можливо, півтори тисячі. Ну точно дві-три сотні нічого не вирішить. Можете згадати удари по Сирії американців 17-18 року. Там 150 ракет американці і союзники витратили, щоб знищити 4 об'єкти. Відповідно, в звичайному спорядженні. Тобто, навіть якщо в росіян це й буде більший потенціал, уявити ситуацію, що вони настільки дурні відстріляють це все на Україну, коли вони говорять про посилення неядерного стримування,
це якби, ну, вони не наскільки вже йолопи, скажімо так, вони все-таки керуються певним раціо, скажімо так. Це перший момент. Те ж саме стосується авіації. Російська авіація, незважаючи на всі, якби, зусилля, які робляться, тобто появу там літаків четвертого покоління більш масовано, літаки Су-37, Су-34, Су-35, наявність бомбардувальної авіації. Це все-таки літаки, які в основному працюють зброєю ближньої дії. Тобто це бомби вільного падіння, не керовані авіаційні ракети. Тобто це значно зменшує їхню безпеку, якщо застосовувати, якщо навіть у наших бійців будуть достатні кількості переносні зенітно-ракетні комплекси, відповідно. Тобто якщо їх буде набагато більше. Тому що об'єктивно, якщо подивитись, як от тренується російська авіація на сьогоднішній момент, це зниження там до висот навіть кілометр, там 2-3 для того, щоб відстрілятись. І максимальне наближення до об'єкту удару, відповідно. Плюс все-таки про ППО країни були здійснені зусилля, це вже, якщо вже з нашого боку говорити, тому що після 2014 року, так, ми не купляємо нових систем ППО, але ми щонайменше ремонтуємо те, що ми маємо, і ракети, якби, дивимося, щоб вони працювали, тобто там проводяться певні обслуговуючі роботи, і 2016 року проводяться тренування систем ППО. Відповідно, якщо, наприклад, в 2016 році в Ягорлику відстріляли 20 ракет на Херсонщині, то от минулого року 50 ракет відстріляно. Це значить, показує, що, ну, з обслуговуванням непогано, якщо вже дозволяють собі повітряні сили під час навчань відстрілювати 50 ракет. Тобто із ППО країни, скажімо так, з одного боку обмежений російський потенціал поки що, а навіть якщо він виросте, скоріше за все, росіяни не будуть масово проти нас його застосовувати. Тобто з ППО країни і плюс авіація доволі така неефективна, скажімо так, дідівська, як я її називаю, як в Другу світову війну її застосовують, тобто не безконтактні удари, скажімо, поза зоною дії ППО. ППО країни, тобто прикриття ключових міст, ми гіпотетично зможемо забезпечити, відповідно, а от з сухопутними військами ситуація гірша. Набагато, як ми бачимо по Карабаху, сухопутні війська повинні бути прикриті дуже і дуже добре, тому що є безпілотники, відповідно. От, з ППО сухопутних військ, наземних з'єднань, у нас ситуація гірша, тому що ми якраз системи БУК-М1, які є армійською ППО, перенесена в ППО країни, тобто передані відповідальність ППО якби повітряних сил, фактично, відповідно. Тобто тут є проблема. Але, тим не менш, наприклад, якщо ми навіть збільшимо кількість радарів, наприклад, яку ми маємо, і з радарами теж доволі ситуація непогана. Десь до порядку до 70 радарів нових було отримано, тобто які забезпечують щонайменше виявлення і раннє оповіщення. Плюс, наприклад, якщо ми підрозділи наситимо хоча б декілька разів збільшимо кількість ПЗРК, це вже значно зменшить, наприклад, ефективність нанесення ударів авіацією противником. Тому ситуація не така критична, як здається, якщо ми додаткові зусилля зробимо. Тому що все-таки, на жаль, в Україні роблять оцю помилку, коли досвід американський, приклад американський, те, що ми побачили під час операції 90-91 2003 років, переносять на росіян. Росіян такого потенціалу, на щастя, немає. А навіть коли він з'явиться через 10-15 років, в кращому випадку, я сумніваюся, що вони будуть все відстрілювати проти нас в умовах того, що є НАТО, і вони готуються до активної війни з НАТО. Ну, ви нас частково втішили. У нас були такі панічні настрої. Да. Ви знаєте, вони доволі небезпечні, тому що в нас бюджет доволі маленький на озброєння. Ну, десь, наприклад, 800 мільйонів на рік. І тепер уявіть ситуацію, ми от все витрачаємо виключно на системи ППО. У нас не буде нічого для розвиток ударного потенціалу, наприклад, на ті ж самі ракети системи Вільха. І не лише. Ну, війни ж обороною не виграються, виключно, фактично. Тому я вважаю ці розмови, ну, про занадто некритична оцінка ракетної і авіаційної загрози з боку Росії. Ідея про те, що нам кров з носа, наприклад, треба зараз от системи ППО середньої дальності, вони, звичайно, в ідеалі треба все одночасно, але одночасно ми все не можемо. Це дуже небезпечна ідея. Вона нас відволікає від ударних систем, яким ми вже будемо наносити ураження супротивнику. І на сам кінець остання ремарка. Росіяни – це все-таки, скажімо, не американці, їхній основний ударний потенціал – це сухопутні війська, а в сухопутних військах – це ракетні війська і артилерії. Треба готуватися до зустрічі з російськими ракетними військами і артилерією. Це найбільша небезпека, якщо говорити про
повномасштабну війну. Але у нас ще є доволі довге, протяжне морське узбережжя. І чимало розмов про те, що може бути десант в районі там Одеси, Маріуполя. Які наші шанси протидіяти росіянам, їх військовій машині на морі і на узбережжі? В плані морських загроз я пропонував би теж розділяти, тому що є різні сценарії. От один озвучений вами – це справді десантна операція. Умовно. Хоча сам десант по собі, скоріше за все, ні. Це буде частиною, можливо, гіпотетично повномасштабного вторгнення, тому що виключно десант з моря, як сам по собі, це доволі нереалістичний сценарій. З Одеси до Києва чи з Маріуполя до Києва набагато якби довше йти, чим із Чернігова. Через Чернігов чи через Сумську область до Києва, умовно кажучи. Є різні сценарії, але десант теж треба обговорювати відповідно. Є ще сценарій блокади. І от якщо блокади в Чорному морі, в першу чергу, тому що зрозуміло, що з Азовським морем ситуація важка в зв'язку з окупацією Кримського півострова. Тому якщо ми обговорюємо ці два сценарії, я думаю, треба обговорювати два сценарії, не лише можливий десант, але от блокаду. По десанту, насправді, коли от прийняли військову доктрину, воєнну доктрину 15-го року, там було прописано збільшити присутність ЗСУ на південному напрямку. Якщо подивитися, скільки в нас було з'єднань сухопутних військ, десантно-штурмових військ, відповідно, і не лише лінійних, а, наприклад, артилерійських з'єднань в 14-му році, скільки є зараз на південному напрямку, ну ситуація значно стала кращою. Тобто тепер у нас набагато більше з'єднань, які можуть реагувати. І з'єднання, які є, до речі, і в військово-морських силах, тому що там один артилерійський полк, одна артилерійська бригада, дві бригади морської піхоти. Додатково з'явилося і в десантно-штурмові війська, відповідно, і мотопіхотні з'єднання. Тобто ситуація зараз виглядає доволі непоганою, скажімо так. При цьому я вважаю, що ризик самої десантної операції є доволі невеликим, тому що він стратегічно Росії нічого не дасть. І плюс Росія не має потенціалу для сучасних десантних операцій. Взагалі десант з моря – це одна з найважчих операцій, скажімо так. І щоб вона вдалася, треба забезпечити декілька факторів. Головний з яких – це домінування вогневе сил висадки десанту. Сучасні кораблі не можуть забезпечити це, тому що це не ті кораблі, які там підтримували вогнем під час того ж самого дня Д в Європі, відповідно. Це треба, щоб, наприклад, авіація долучалася вже з окупованого Криму. Самі кораблі не можуть. Плюс самі кораблі, в росіян лише 7 так званих великих десантних кораблів, які дуже вразливі від вогня наземних сил. Тобто, якщо ми матимемо достатню кількість ракетних військ і артилерії, то, в принципі, можна вести доволі непоганий ефективний вогонь по цим самим десантним кораблям, великим десантним кораблям, які доставляють відповідну техніку і солдат. Тобто, коли командування, я завершую по цьому сценарію, коли командування ВМСУ говорить, що ми там контролюємо надійно прибережну зону, тобто десь там 40 миль, відповідно, ні, вірніше, 12 миль, в море, то, в принципі, це не пусті слова, відповідно. А ось ситуація із можливою блокадою в Чорному морі, через Чорноморські порти йде порядка 120 мільйонів тонн вантажу на рік, і це експорт український. Тут ситуація важча, звичайно, тому що контроль над Кримом плюс насичення, відповідно, платформами флоту новими, воно гіпотетично дає Росії відповідні можливості. Але, наскільки можна зрозуміти, наскільки я так оцінюю, моя оцінка наших зусиль, тобто те, що ми завершили цикл розробку крилатої ракети «Нептун» і вже говоримо про її розгортання, тобто плюс допомога від наших партнерів, американців, відповідно, які нам вже надали два катери класу «Айленд», передаватимуть катери «Марк-6», відповідно, і можуть їх дозброювати легкими протикорабельними ракетами, плюс ось домовленості з британцями, і плюс посилення присутності НАТО і США в Чорному морі,
ми бачимо, що заходять кораблі. Ось минулого тижня був есмінець військово-морських сил Великої Британії, Королівського флоту, відповідно. Тобто наші зусилля, плюс допомога матеріально-технічна партнерів, плюс присутність наших партнерів, і, до речі, згадуємо цього ж року, і авіація вже американська підключалася, коли там стратегічні бомбардувальники B-1B літали і винищувачі F-16. Я думаю, вона допоможе пройти оцей небезпечний період, справді, який зараз є, для того, щоб от цю загрозу, яка є, звичайно, блокада, яку гіпотетично може Росія спробувати провести. Тому вікно загрози є, але я думаю, якщо проводити хоча б на нинішній якості політику, як ми маємо, то спільними зусиллями і власними зусиллями ми цю проблему, якби до середини 2020-х років, її глибину можемо зменшити, відповідно. Так, я теж розділяю вашу думку, що час працює на нас. Нас захопили на нижчій точці нашого існування, в тому числі і озброєності, і обороноздатності. Вони використали цей момент, і я сподіваюся, таких моментів більше в нашій історії не буде, як в 2014 році. Але у нас ще одна загроза може виникнути, теоретична, це атака через Білорусь. Які взагалі тут є шанси росіян атакувати Україну з півночі через територію Білорусі? Ну, поки що, поки якби ситуація в самій Білорусі є такою невизначеною, тобто ми маємо продовження цього внутрішнього протистояння між протестуючими, власне, і офіційним режимом, який є нелегітимним. Тобто, поки ця ситуація якби не вирішилась, і поки, наприклад, Росія все-таки не взяла під ефективний контроль Білорусь, скажімо так, поки що загроза є більше гіпотетичною. Але, звичайно, знову ж таки, повертаємося до того, що військові повинні плануватися з найгіршого сценарію, то, звичайно, треба виходити якби з такої ситуації, що от уявляємо сценарій, що режим Лукашенка зберігся, але він настільки ослаб, що Росія взяла його фактично під контроль. І якщо якби дивитися просто так, звичайно, в нас ще з'являться більше тисячі кілометрів спільного кордону. І ще новий напрямок, відповідно, для удару. Але перше, що треба почати, якщо з'являється ще один напрямок, то це ж не означає, що російських військ стане більше. Взагалі, російська армія після реформ, відповідно, Сердюкова, Макарова, які потім їх замінили Шойгу і Герасимов, російська ж армія зменшилась. І на сьогоднішній день російська армія, вона не має резервів, фактично. Тобто збільшення спільного кордону, умовно кажучи, збільшення напрямків, де Росія може застосувати силу, не означає, що російських сил відразу стане більше, відповідно. І плюс ми не знаємо, насправді, як білоруси, наприклад, відреагують. Можливо, перше, чим займатимуться росіяни, якщо вони навіть масово з'являться в Білорусі, вони будуть утихомирювати місцеве населення, пацифікацією займатися. Тобто, але загроза є. Навіть не загроза, а проблема. Яка одна з головних проблем? Наших сил теж не стане більше. Тобто, умовно кажучи, для Генерального штабу, для командування об'єднаних сил, для головнокомандуючого, основна проблема потім стане, це де буде основний напрямок удару, умовно кажучи. Тобто, якщо зараз ми маємо лише Крим, маємо окуповану частково територію Донбасу і маємо північний схід, то з'явиться ще додатково північ. І це буде створювати додаткові проблеми, скажімо так, для України в плані військового планування. Тобто тут може постане питання збільшувати ще додаткову армію, відповідно. Хоча ситуація доволі таки непогана, якщо дивитися на саме білоруський напрямок, тому що в нас там якраз пункти постійної дислокації багатьох з'єднань. Вони ще залишились від Радянського Союзу. Там доволі непогана ситуація. Інша справа, що в нас постійно операція об'єднаних сил відволікає до 1/3 наших лінійних, відповідно, з'єднань. Але з іншого боку, окрім нашої відповіді, якщо ми моделюємо все-таки от ситуацію, що Росія бере ефективно під контроль Білорусь, все-таки ж негативно постраждає і безпека Польщі, країн Балтії. Тобто це змуситься, наприклад, НАТО активізуватись. Воно активізується 100%, тому що країни Балтії і Польща поставлять це питання. Тобто виникнуть можливості, наприклад, нам поставити питання перед американцями, надайте нам додаткову, наприклад, допомогу матеріально-технічну, або там давайте, наприклад, обговоримо питання таке, як передача розвідданих щодо переміщення росіян
Тобто, так, ситуація погіршиться, зрозуміло, що безпекова для України, якщо Росія встановить ефективний контроль над Білоруссю, відповідно. Але погіршиться далеко не так, як у нас це уявляють, тому що, знову ж таки, основне питання в тому, що російських військ автоматично більше не стане, хоча Росія почне більше контролювати території, відповідно, з яких можна атакувати гіпотетично Україну. І плюс з'являться окремі дипломатичні спроможності для того, щоб спільними діями ставить питання про розширення якоїсь там допомоги нам, про якісь спільні дії, про обмін розвідувальними даними і так далі. Тобто, не треба вважати, що ситуація буде вже, тобто, настільки катастрофічною, хоча зрозуміло, що ще плюс 1000 кілометрів кордону – це дуже великий головняк для Генерального штабу в плані визначення, де буде основний удар. Ну, це тут навантаження покладається більше тоді на розвідку нашу, яка повинна працювати і забезпечувати розвідданими. Розвідка – це абсолютно, це головний пріоритет, тому що якщо оцінювати ті сили, які ми навіть, які Росія має зараз біля нас, фактично, то їх недостатньо, наприклад, для повномасштабної потужної агресії, тобто їх треба буде підводити, до розгортати відповідні з'єднання. І це якраз шанс для нашої розвідки, тому що якщо ми проспимо завершення оперативного розгортання і вже постанемо якби перед фактом вторгнення, ну то буде ситуація як 22 червня 41 року з усіма катастрофічними відповідно наслідками. Тому так, розвідка має ключову роль, і тому, наприклад, те, що все-таки цього року вирішили збільшити на розвідку фінансування на наступний рік, це є теж позитив. Вона в плані забезпечення військової безпеки України грає дуже і дуже велику, я б сказав, навіть ключову роль в багатьох питаннях. Ну, я думаю, що в цьому питанні нам можуть суттєво допомогти західні партнери. Тому що розвідка зараз – це і космічна розвідка, так, там інші, радіоелектронна, а у них великі потужності, і тут допомога така латентна. Тобто її, так би мовити, наочно не видно, а вона може бути надана інформація. І тут ми підходимо до питання, власне, чи є у нас союзники, і якщо вже ми розглядаємо таку ймовірність потужного удару, то чим можуть нам допомогти і чи буде ця допомога? Союзників, на жаль, у нас немає, треба чесно це визнати. Тобто немає жодної держави в світі, яка б нам була цікава, умовно кажучи, яка б мала щодо нас договірні зобов'язання. Тобто яка змушена була б втручатись, гарантовано втручатися. Хоча навіть, згадайте, Вашингтонський договір про створення НАТО, він не дає таких 100% гарантій. Там кожна країна-член на свій розсуд визначає, як вона буде діяти. Незважаючи на те, що напад на одного – це напад на всіх, відповідно. Але ми не маємо навіть таких, на жаль, гарантій. Ми те вікно можливостей, яке було в 90-ті, на початку 2000-х, ми втратили його, скажімо так. Але в нас є партнери. Це правда. В нас є партнери. І є партнери, які готові розвивати з нами співробітництво, практичне співробітництво. Тобто ми не говоримо, наприклад, про ПДЧ, про членство в НАТО, але практичне співробітництво з метою там посилення нашої обороноздатності. Відповідно, в першу чергу мова йде, звичайно, про Сполучені Штати Америки, мова йде тепер і про Велику Британію, як ми побачили після підписання цього договору про стратегічне партнерство минулого тижня між Україною і Великою Британією. Відповідно, тобто є такі партнери, які готові. І ми бачимо, в принципі, практичну взаємодію, тобто те, що є програми тренувань відповідні, де проходять підготовку наші службовці. Відповідно, є приклади ось стратегічних командно-штабних навчань «Об'єднані зусилля 2020», які проводилися паралельно із навчаннями «Кавказ-2020», де британські військові, десантники, рота десантників 16-ї десантно-штурмової бригади, вони погодилися висадитись в Миколаївщині, а потім і працювати на Херсонщині. Тобто це фактично передній край, якщо говорити про кримський напрямок. Відповідно, те ж саме стосується американців, які були залучені до навчань «Об'єднані зусилля 2020». Тобто маємо таку ситуацію, що є партнери, які готові з нами співробітничати, незважаючи на погрози ескалації з боку Російської Федерації. Відповідно, але що це може бути за співробітництво? Ну, от ви, власне, згадали, я вважаю, якщо не говорити про ПДЧ, відповідно, не говорити про членство в НАТО, або, якби, ну, говорити, звичайно, але об'єктивно оцінювати наші шанси. Відповідно, якщо говорити, де ми на практиці, що ми можемо взяти, це справді розвідка. Відповідно, це розвідка як по частині переміщення російських військ перед можливим нападом,
Так, і розвідувальні дані щодо російських військ під час їх вже переміщень, під час умовної великої повномасштабної війни. Але тут треба розуміти один момент, ну такі відносини такого плану, це коли передаються розвідувальні дані, це все-таки унікальний рівень. І тут ще Україні треба багато працювати, тобто, щоб американці були певні, наприклад, що ті розвідувальні дані, які ми маємо, та співпраця, яку ми маємо, вона не стане, якби росіяни про неї не дізнаються. Тобто тут питання вже потужного контррозвідувального режиму, потужної діяльності СБУ, відповідно, фактично. Але це справді такий дуже перспективний напрямок роботи, наскільки можна зрозуміти під час стратегічних командно-штабних навчань об'єднані зусилля, начебто попередньо, як озвучували, відпрацьовувалось питання видачі цілевказань для українських систем з допомогою американських натівських систем розвідки, відповідно. Тобто є такий, якби, ну, такий момент озвучувався. І українські війська справді тренувалися наносити удари на глибину, відповідно. І зрозуміло, що інший напрямок – це є реформа сектору безпеки і оборони. І взагалі, якби, от, як показує практика, ми і американці, наприклад, по-різному дивимося на те, що може підвищити нашу обороноздатність. Ми постійно наголошуємо на матеріально-технічній складові, і це теж правильно. От коли там американці кажуть, що от боротьба з корупцією і інші моменти, вони підвищать обороноздатність, це все правда, але вони вдовго підвищать обороноздатність. А солдату треба чимось воювати сьогодні, фактично. Тобто є справедливим наша вимога і наша позиція. Але з іншого боку, треба справді покращувати функціонування, стандарти функціонування сектору безпеки і оборони, і треба вести якісне воєнне будівництво, яке буде зрозуміло для наших партнерів, щоб вони розуміли, де нам краще допомагати. От, наприклад, військово-морські сили в 2018 році підготовили стратегію розвитку, де чітко зрозуміло етапи, приблизні потреби в ресурсах, в техніці. І от тепер американці нам допомагають, тому що вони розуміють, як гіпотетично буде розвиватися флот. Те ж саме треба говорити на рівні армії. Тобто, якщо ми будемо чітко розуміти, яка в нас доктрина ведення операцій, що в нас пріоритети в закупівлях, то можемо, звичайно, тоді з американцями вести розмову про те, що, наприклад, давайте ви нам на пільгових умовах надасте важке озброєння. Тому що в нас стоїть проблема із системами ППО, які абсолютно радянські, які вичерпують свій термін придатності, з винищувачами, відповідно. Але тут треба нам вже багато працювати. Ми повертаємося, що треба міняти свої підходи до роботи сектору безпеки і оборони, і треба наводити порядок з закупівлями. Тобто, щоб американці знали, що те, що буде надано на пільгових умовах, там довгостроковий кредит під мінімальні відсотки на там десятки років, що воно буде ефективно використано, а не просто заощаджені кошти, фактично потім осядуть в кишенях ну, потрібних відповідно людей. Тому є якби можливості, є готовність партнерів, але в кінці ми приходимо до того, щоб реалізувати ці можливості, готовність партнерів, треба дуже багато виконати домашньої роботи. Ну і ще залишається питання все ж таки, хоча я вже з вашого тону зрозумів, що ви скептично дивитесь на перспективи членства України в альянсі. Ну це ми знаємо перед історією, це питання підіймалося, ви правильно сказали, що вікно було, і що, от бачите, наші східні, так би мовити, сусіди, ті країни, які входили до Варшавського договору, колись це був табір соціалізму, там система соціалізму казали, вони встигли. Вони швидко зрозуміли свої стратегічні пріоритети, їх керівництво було одностайне в цих питаннях. Ми там думали, що в Польщі прийшов комуніст Квасневський, і що буде відкат, та ні. Прийшов то, може, і лівий, там з лівими поглядами людина, але це президент Польщі, і для нього абсолютно вибір цивілізаційний, зрозумілий. Польща є європейською країною, її місце в НАТО. Так трапилося і три колишні республіки Радянського Союзу зорієнтувалися правильно. Ну, у них був інший статус в Радянському Союзі з погляду Західного світу, Америки, бо вони не визнавали їх приналежність до СРСР, вважали, що це захоплення і анексія. Ну, ми втратили. А що далі? Є у нас перспектива, на ваш погляд, чи ні?
Ну, по-перше, я хотів би почати з того, що я абсолютно є прихильником євроатлантичної інтеграції, тобто про перспективи ми пізніше поговоримо зараз. Тому що і всі інші моделі гарантування безпеки, які Україна там вибирала і тестувала, багатовекторність, відповідно, позаблоковість, вони себе дискредитували. І зрозуміло, що залишається лише євроатлантична інтеграція. В умовах зовнішньої загрози ти або сам підвищуєш свій потенціал, або шукаєш союзників. Ми намагаємося робити і те, і інше. Відповідно, тобто я абсолютно є переконаним прихильником, що євроатлантична інтеграція – це, ну, якби наш шлях і альтернативи. Інші альтернативи гірші. Незважаючи на те, що до цієї альтернативи є питання, скажімо так, основне питання – це коли, зрозуміло, що, але альтернативи немає. От, власне, щодо питання коли. В плані ПДЧ, ну, не треба робити фетишизацію ПДЧ, так звано, тому що ми ж фактично ПДЧ маємо. Коли Україні не дали ПДЧ в 2008 році, розробили так звані річні національні програми, які по наповненню вже є ПДЧ. Тобто, якщо ми хочемо ПДЧ, воно в нас є, тут стоїть питання його реалізації. Тут вже знову питання до нас, відповідно. А так, звичайно, стратегічна ситуація для України погіршилась в плані перспектив членства. Тому що, умовно кажучи, відбувається потужна зміна поколінь на Заході, і особливо в Сполучених Штатах Америки. І фактично, після Буша-молодшого, інші президенти, які були, вони не були вже такими послідовними прихильниками розширення НАТО на Схід, за рахунок, наприклад, України чи Грузії. Тобто ми на сьогоднішній момент не маємо таких потужних прихильників в Вашингтоні, на жаль. І з іншого боку, ми маємо російську загрозу, фактично значно більшу російську загрозу. І Росія, навіть проводячи ефективну військову реформу, проводячи переозброєння і демонструючи відповідний потенціал, який от показують відповідні навчання, такі як «Кавказ-2020», то вона відлякує наших партнерів. Відлякує не в плані практичної співпраці, тобто практична співпраця розвивається, тобто там допомога в реформуванні сектору безпеки і оборони, тренування, матеріально-технічна допомога. Але в плані ПДЧ, в плані от особливо членства, зрозуміло, що Росія чітко демонструє, що будь-який рух України до НАТО – це війна. А багато, на жаль, членів НАТО, вони не хочуть воювати з Росією, вони не готові і не мають потенціалу, і не хочуть. Тобто, поки що ми маємо наступну ситуацію, з якою ми змушені рахуватися, що практична співпраця можлива. Членство поки що менше 50%. Тобто, як і російська агресія велика, менше 50%, але і членство менше, умовно кажучи, 50%. Але тут все в кінці кінців буде залежати від нас, знову ж таки. Треба не займатися цими дискусіями ПДЧ, не ПДЧ, а треба займатися такою щоденною, рутинною роботою, якою, от я вже, в принципі, її озвучив. Це проаналізувати нашого ворога гарно, розробити доктрину ведення операцій, розробити програму переозброєння по нашим грошам, проводити нормальну програму тренувань, забезпечити кращу кадровість армії, тобто є проблеми певні. Відповідно, показати нашим партнерам, що ми, ну, ми послідовні цих всіх євроатлантичних цінностей і принципів, і як в армії, так і загалом в суспільстві. І тобто, розвиваючи паралельно співпрацю в таких практичних моментах, плюс нашу домашню роботу виконуючи, демонструючи реально, що ми розвиваємося і слідуємо цим всім писаним і неписаним правилам і канонам, ми зможемо в перспективі працювати із більш такими скептичними партнерами, нашими державами Європи, які континентальної Європи, які так скептично дивляться на наше членство в НАТО. Це, як на мене, єдиний такий можливий шлях в нинішніх умовах, тому що, на жаль, ситуація стратегічно значно погіршила, чим вона була там, наприклад, останнє вікно можливостей, яке було з 2005 по 2008 рік. Тобто маємо реалістично сприймати, як на мене. Але, повторюсь, альтернативи євроатлантичній інтеграції немає. Інші моделі, вони себе дискредитували, вони ще гірші. Я згоден з вами, але ви весь час казали про нашу ситуацію українську. А вікно можливості, очевидно, виникне, коли зрушиться ситуація в Російській Федерації. Ця країна непередбачувана, і її майбутнє ніхто теж не розуміє і не знає. Я так оцінюю, що це країна-цивілізація, окремішня від нас, від Європи.
Євразійська, там Московсько-Ординська. І у неї, в принципі, фундамент не змінюється там 500-700 років, але в політичному сенсі там бувають різкі повороти і перепади. І вони починаються в момент зміни влади. І от останнє це вікно можливостей було, коли в Москві змінилася влада, пострадянська оця влада, єльцинська влада. Вона ж була дуже короткий термін, якщо так подумати. Так? Але цього вистачило для того, щоб оці, значить, наші сусіди вже подали заявки і в НАТО, і Москва не зуміли загальмувати цей процес. Тобто я все-таки чекаю, що будуть зрушення в Російській Федерації, коли ця країна, можливо, так би мовити, впаде в якусь таку тимчасову прірву, в смутні времена, як в Росії це бувало і в 20 столітті, і бувало в інші періоди, більш ранні. І тоді от реально виникне для нас така, я так вважаю, можливість. І от тоді нам треба жодного дня не втрачати. Ну, ми вже годину попрацювали, і я дуже радий був вас зустріти в мережі інтернету, почути цікаві думки. Для мене було дещо нове. От, і я думаю, що ті, хто приєднався, і ті, хто ще передивиться, можливо, цю трансляцію, теж цю годину використають собі на користь, скажімо так. Ну, будемо тримати порох сухим. Так, і я так, тут, може, є питання, які ще з інтернету. Ви там щось бачите чи ні? Ну, частину ми з них обговорили про Білорусь, наприклад, відповідно, про ще щось тут у нас. Які сили і засоби повинна сконцентрувати Росія для успішної повномасштабної агресії проти України? Наскільки реально ця є перспектива, безпека в Білорусі зараз? Відповідно, що тут ще ми маємо? Питають у чаті, хіба не можна скинути заряд з цивільного літака? Це, мабуть, те, що про ядерне ми обговорювали. Дивіться, про сили. Яка ситуація? Зараз біля України десь порядка 35 батальйонно-тактичних груп, так званих, які є базовою одиницею для проведення дій, фактично. Цих сил недостатньо. Для агресії, наприклад, з метою окупації півдня України лівого берега, цього недостатньо. Відповідно, тобто треба додаткове перекидання сил. Скільки точно треба? Ну, це відкрите питання. Тому що ми ж згадуємо, що не лише кількістю, але й якістю. І, на жаль, Російська Федерація зробила значний ривок. Можливо, це не такий був значний ривок, як щодо США, як я вже згадував частково. Але щодо України, на жаль, вони зробили потужний ривок. Відповідно, в плані переозброєння, в плані тренування, тобто нарощення наступального потенціалу. І вповні може так бути, що реально вистачить і десь 150-170 тисяч, відповідно, наземних саме сил, в першу чергу. Тому що є і інші напрямки. Але тут, знову ж таки, тут же ж питання не лише, наприклад, в тому, щоб знищити відповідні наші з'єднання, нанести їм ураження. Тут стоїть питання для того, щоб нав'язувати волю, треба контролювати території. І от як, наприклад, Росія почне контролювати ці території навіть на певний час, тут почнуться проблеми. Тому є низка факторів, які їх стримують. Тобто, знову ж таки, більш такі конкретні дані, це вже питання до розвідки, в принципі. Але оскільки Росія вирвалася якісно, в тому числі наземний потенціал щодо нас, то може вистачити 150-170 тисяч для такої от операції. Скажімо так, для повного перекриття лівого берегу і, наприклад, там Чорноморсько-Азовського басейну. Але, знову ж таки, питання ж не лише в розгромі, фактично, відповідно, там, з'єднань, а в окупації територій для того, щоб нав'язувати. Тут вже в них будуть проблеми. Тому це їх теж в тому числі стримує. Мовно кажучи, завершуючи на цю тему, по оцінкам американських експертів, росіяни мають десь
30-35% експедиційного потенціалу проєктувати сили, яку мав Радянський Союз. От Радянський Союз, справді, для радянської армії під силу абсолютно було. Відповідно, наскільки під силу це для Росії, тут дуже і дуже відкрите питання, тому що є в них, відповідно, значні обмеження, скажімо так, фактично. Тому не все так виглядає, якби... Погано, якщо дивитися на ситуацію з нашого боку, фактично. Тому що, повторюся, росіянам теж хочеться не скільки воювати масштабно, а просто залякувати. Відповідно, і використовують оці свій новий потенціал, щоб відлякувати НАТО від нас, а не проводити повномасштабну війну. Помирати теж ніхто не хоче, ми всі живемо у так звану постгероїчну еру, де втрати серед військових викликають дуже і дуже негативну реакцію серед цивільного населення. Я теж так вважаю і думаю, що зараз росіяни сконцентруються на гібридній війні і на підриву нашого тилу. І, мабуть, будуть використовувати політичну нестабільність, п'яту колону. 100%. В політичній еліті, значить, в Верховній Раді. У них є навіть конкретні плани. З цього, я думаю, що і ці вибори, вони будуть максимально намагатися використати для того, щоб розхитати ситуацію, зокрема, на сході України. Але тут все залежить, я вважаю, ще і від позиції громадськості, від громадянського спротиву. Тоді, в 2014 році, саме громадянський спротив зіграв, можливо, вирішальну силу в тому, що зараз ми в Харкові, є вільні люди, а не біженці і таке інше. Так? А, можливо, на Донбасі оце співвідношення сил було не на нашу користь. І там теж громадськість і актив патріотичний був і намагався щось робити. Але це співвідношення було тоді не на нашу користь, і росіяни з цього скористалися. Так що головне навіть не скільки у них батальйонно-тактичних груп, а який стан українського суспільства. 100% з вами згоден. Ну, тоді, мабуть, ми будемо завершувати вже. Дякую і всім здоров'я. От і до наступних наших подій і зустріч на шляху до Харківського міжнародного безпекового форуму. Дякую за запрошення. Все найкраще. Найкраще.